13.25, 13 березня 2022 рік, Львів, Україна, війна, говоримо про економіку. Степан Куйбіда, директор департаменту економічної політики Львівської військової адміністрації. Привіт, слава Україні! Героям слава! Економіка Львівщини вже перейшла на рейки військові? Ну, давай будемо говорити відверто, що ще ні. Ми над цим працюємо, але треба розуміти для себе дуже одну просту історію, що сама Львівщина цього так випадково, чи, як то кажуть, навчора зробити не зможе. Це має бути, на моє переконання, дуже чітка позиція уряду з відповідними дорученнями, з відповідними стимулами, директивами і вказівками. Так? Ну, попри те, не все є так погано, як я так почав, трошки фаталістично. В нас є передумови для розгортання широкого виробництва оборонно-промислового комплексу. У нас є ряд підприємств, які є в структурі «Укроборонпром», і які і до 2014 року, і після 2014 року активно виконували роботи. Але це були здебільшого роботи по ремонту та модернізації. Сказати, що в нас, знаєте, так на серію було поставлене виробництво нових зразків зброї, то це були скоріше поодинокі випадки, оскільки такі речі робилися на інших заводах ДК «Укроборонпром». Сьогодні я для себе дуже чітко розумію, що Львівщина має абсолютно весь карт-бланш і всі передумови стати таким економічним військово-промисловим хабом. Центральна Східна Україна сьогодні під снарядами. Вони, ці сволочі, бомблять стратегічні об'єкти, бомблять виробництва, бомблять просто все, що бачать. Так? І ми, відповідно, запропонували декілька алгоритмів дій, і, на щастя, Мінекономіки і Мінінфраструктури нас підтримало. Що ми робимо? Ми контактуємо з суб'єктами підприємництва там, тобто Центральна Східна Україна, і кажемо, друзі, переводьте сюди свої виробничі потужності, ми знайдемо куди. Вони нам дають запит, ми це опрацьовуємо в режимі реального часу. 24/7, робота в департаменті економіки не зупиняється. Завжди можна зайти і когось та й знайти. Бо був вчора ввечері, можу підтвердити. І силами Міністерства інфраструктури або своїми силами ми такі виробництва перевозимо. Скільки зараз заявка? Станом на вчорашній вечір, я ще просто ранішню статистику не встиг подивитися, це була 71 заявка, вже оброблена, на яку ми дали 276 пропозицій. З яких вже три суб'єкти господарювання прийняли остаточне рішення, підписали договори оренди з приватним сектором і вже ось розміщуються. Я не буду називати місця, поки що я не буду називати назви цих суб'єктів підприємництва, настане час, ми про це розкажемо. Тоді це просто напрямок економіки, там легка промисловість, харчування. Зараз до цього дійдемо. І 31 суб'єкт господарювання вже прийняв ініціативу про покидання своєї точки діючої локації і їде в сторону Львова. І для таких суб'єктів ми запропонували альтернативу. Якщо ти ще не прийняв остаточне рішення, то давай, у нас є зроблено 4 хаби складських, такі, та? Ти туди заїжджаєш, кладеш своє обладнання в певному куточку, ми це пломбуємо. Силами Нацгвардії цей об'єкт охороняється, ти маєш час для того, щоб прийняти своє управлінське рішення. Ну і відповідно це десь підсилює позиції наших колег в інших областях, бо станом на сьогодні нам вдається рухатися суттєво швидше. Але ми їх підтягуємо. Тепер про напрямки. Абсолютно різні зверталися. Було виробництво горіхів, було фасування чаю, кави, легка промисловість, виробництво тапочок, виробництво гофрованих таких труб, виробництво комплектуючих до тірів. Ну, тобто, любе різне. Фактично, станом на сьогодні ми не отримали запити від хімічної промисловості, але я думаю, що вже це виправлено. Ну і важка металургія. Ну, бо зрозуміло, що це сюди просто фізично не перевезе. Сюди ніхто не привезе. Ну так, так, ми це розуміємо. Я не знаю, який ефект від цього всього буде, так? Бо багато ми зустрінемо дуже багато питань по дорозі. Підключення до електроенергії, водовідведення, водопостачання, газ, працівники і так далі, і так далі. Але в силу тих можливостей, яких ми маємо, то і центр зайнятості сьогодні працює з нами в синергії, ми готові допомагати
податкова, держпраця, всі-всі-всі, тобто знають, що така робота ведеться, це для них не буде сюрпризом, відповідно, вони будуть максимально сприяти. Те, що стосується енергоносіїв, то ми вже звернулися, ну, це не офіційно звернулися на рівні індивідуальних зв'язків, бо часу писати листи немає, і попросили, щоб Кабмін напрацював механізми все ж таки по спрощенню цієї процедури підключення, відтермінування платежів, може якихось там бенефітів в частині вартості цієї електроенергії. Бо якщо такий тренд, який ми маємо от станом за ці три доби, от ті цифри, які я називав, це підсумок роботи за фактично 2,5-3 доби. Якщо воно буде далі йти в такому темпі, то потенційно сюди приїде дуже багато виробництв і споживання електроенергії. Ці всі підключення, облік. Старі мережі. Старі мережі, воно все скаже своє ауна. Я в сьогоднішніх умовах, я вже готовий до найгіршого. Команда так само готова до найгіршого, тому що можемо, те робимо. Мінімум три рази ти сказав хаб. Ось хаб – це материнська організація, яка впливає на значно більші регіони, більші. Ти розглядаєш Львівщину як… Круте модне слово, знаєш. Просто це, чи ти розглядаєш Львівщину, яка стане реально цим хабом і центром економіки, поясню, тільки чому... на Західну Україну, можливо, і на Центральну. Тобто, поясню, чому я вжив слово хаб. Оскільки директива від міністерства була, що Західна Україна, давайте не спіть, робіть щось в економічному напрямку, і ми сказали, давайте релоковуємо підприємство, давай. Ну, тут я не хочу якби бочку котити на колег з інших областей, але ми рухаємося сьогодні швидше. Так? Тому, і це була наша ініціатива, що давайте до нас приїдемо, а там розберемося. Ця ініціатива була підтримана і Мінінфраструктури, і Мінекономіки, тому ми гордо собі написали, як то кажуть, на грудях слово «хаб». Але об'єктивно це є просто спеціальні відведені складські приміщення, які охороняються відповідними органами для того, щоб там ніяка собака не залізла. І ось так воно працює. Все дуже просто, насправді. Ну, але потенційно ми можемо говорити про хаб? Ну, я відслідковую там Волинська, Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська повідомлення. Вони на 3-4 дні інколи йдуть пізніше. Тобто вони реагують уже, бачачи, що щось відбулося. Ну, відповідно, ви можете задавати тут по факту створити такий хаб на 4-6 областей? Я думаю, спокійно можемо, але, знаєш, як я часто з тобою на ефірах говорив, що зачекай, ще не сьогодні, часто й настане. Це понеділок, так? Так, десь так. Як правило, коли ти мене питаєш, воно десь за день-два прилітає. Тому я вже зараз звідси вийду до себе в кабінет, сяду і буду думати, як це зробити. А як, ну, десь як іде комунікація з цими областями, по факту? Ви комунікуєте між собою, бо те, що Кабмін скидає директиви, це одне. Що ти умовно дзвониш там Франик і кажеш до директора департаменту, слухай, що ти можеш прийняти, у мене це люди шукають. Та, Боже, все просто як двері. Мінекономіки дало клич ОВА, ті, що є центр Схід, що друзі, кидайте повідомлення по своїх суб'єктах господарювання, кажіть, що от є така штука. І давайте зразу контакти там, або наші, або відповідно самого Мінекономіки. Ну і це кожен збирає це в якусь свою табличку. Ми маємо чат, в якому є директори департаментів там, і відповідальні за інвестиційний напрямок в інших областях. І, тобто, це в режимі реального часу, умовно, прийшов там запит номер там 37, шукаємо то-то-то-то-то, хто? Ну і там, піднімаємо руку, ми маємо. Це буде все, якщо до нас йде запит, це в першу чергу Львів, Львівська громада, чи ви трохи по районах розсуваєте? Ми, дивись, як це робиться теж насправді дуже просто. Ми маємо декілька шляхів комунікації. У нас є окрема група, в якій ми спілкуємося з головами асоціацій. У нас є окрема група, де ми спілкуємося з профільними заступниками голів громад по напрямку економіка і керівниками відділів економік. Окремо є районні державні адміністрації. І окремо є консалтинг, який свого часу супроводжував там малі, великі, середні інвестиції. Так? Ми це їм розкидуємо, кажемо, друзі, от такий от запит, хто? Так само, хто швидше реагує, то і відповідно дивись, ти, ну, не кажеш підприємства, не кажеш локації, це все зрозуміло, поки все офіційно запрацює, але чи рахували, скільки це робочих місць переїжджає, скільки робочих місць буде відновлено? Чесно нарахував, але з того, що можу сказати точно, то в середньому з підприємством первинно виїжджає приблизно 20-25, ну може 30% персоналу. Це тобто персонал, який відповідає за технологічний процес, за налаштування технологічного процесу.
Решта вони або не беруть з собою, я не з'ясовував причин чому, або люди просто відмовляються, кажуть, ні, ми залишаємося боронити домівку. Угу. Я цих людей розумію. Щоб вирішити це питання, от я якраз згадував сьогодні центр зайнятості, ми домовилися до одної дуже простої історії. Сьогодні центр зайнятості буде обліковувати, готовий, точніше, обліковувати всіх внутрішньо переміщених осіб, які хочуть працювати. Я думаю, що зараз трошки відійдуть від пострілів над головою і зрозуміють, що треба десь себе прилаштувати. Те, що немає повного пакету документів, бо напевно, коли хтось вибігав з квартири, він не думав про трудову книжку. Я це дуже добре розумію. І керівник центру зайнятості це дуже добре розуміє. Навіть якщо не з повним пакетом документів приходиш, ми тебе облікуємо і далі будемо шукати юридичні варіанти, як це, скажімо, прямо обійти. От як це обійти? Я умовно працював в Бучі, я там працевлаштований. Я приїхав сюди. Ви формально є платником в такому випадку ЄСВ і числитесь десь там на обліку. Але ви можете працювати по договору цивільно-правового характеру, вам це ніхто не заважає. Угу. Пара варіанта. Ну так, виходять податки, в принципі, ті самі добре. І відповідно, на наші виробництва ці люди можуть йти. Вже готові виробництва. Завжди підприємці жалілися на трудову силу, будь ласка. Вони можуть йти на релоковані виробництва. І третє, що я хочу так само юридично правильно це знайти механізм, щоб голови громад могли таких людей долучати до роботи комунальних служб і до важливої роботи в громаді. Бо, може це буде так сказано трошки корисливо, але ці люди користуються цією інфраструктурою, то будьте ласкаві її доглядати, будьте ласкаві її прибрати, нема питань. Де підприємства будуть зареєстровані? Вони будуть перереєструвати, що реєстрація залишиться умовно місто Харків, але вони просто переїхали сюди працюють? Я думаю, що об'єктивно, допоки адекватно не працюють всі реєстри, воно буде саме так, що воно зареєстровано там, а працює тут. Але тільки ці реєстри і все почне адекватно працювати, то я буду просто так беру дзвін, ставлю і реєструємося в військову. Питання, куди платяться податки? Звичайно. І як це буде все? Чи можливо зараз, що з'являться такі підприємства, Львівщина стане хабом, які будуть в майбутньому стратегічними для військової галузі працювати на експорт? Що я маю думаю, так. Каски, бронежилети, чи готові ми це забезпечити і зробити? Чи працює, може, адміністрація вже над цим? Ми мали відверту розмову з Міністерством оборони. Вони запропонували алгоритм, з яким я так не до кінця був згідний, але тим не менше, вони сказали дуже просто. Пишіть нам, хто ви, які у вас є матеріально-технічна база, що можете робити, в які терміни, і ми будемо давати замовлення. Так? І от якщо ми говоримо про такі речі, там, як бронежилети, я розумію, що це можна освоїти виробництво і дуже швидко. Наші легковики, для них, їм даєш лекала самих бронежилетів, зранку дав, після обіду вже забрав все пошити. Скоріше буде питання в металі, але... Метал, плити, їхня сертифікація. Так, метал, плити, сертифікація, але вже є в нас на території Львівщини люди, яким їде цей метал, їдуть сертифіковані плити, вже трошки по них постріляли 7,62, плита гарно все тримає, тому ми будемо старатися, щоб чим швидше це стало на рейки, але точно це, я буду говорити про те, що воно є, не буду говорити, де воно є, і об'єми виробництва теж поки що не буду говорити. Щось складніше, тобто ми там розуміємо, якусь там чи стрілецьку зброю, чи там якісь нові зразки танки, це буде доволі таки складно, і тепловізори так само. Це дуже насправді непроста історія, оскільки там матчесна, скільки комплектуючих, особливих вимог. Навіть якщо це складальне виробництво, бо всі так думають, що складальне виробництво це таке лего. Ти собі приїхав додому, сів, склав до кубки, воно поїхало. Так нема. Це теж буде багато часу. Але щось таке, наприклад, там як виробництво снарядів, виробництво патронів. Мені виглядає доволі таки навіть реальним і просто життєво необхідним для нас сьогодні. Окей, десь Львівщина дуже логістична. Чи розглядаєш ти, як керівник департаменту, сам департамент Львівщина, щоб нам повноцінно запустити таким чином заводи, щоб ми потім могли працювати на експорт і стали зробити ще однією галузю, на якій ми можемо заробляти, завозити сюди валюту. У нас є це країна, треба робити. Я повністю за це. Якщо подивитися, то в нас в області 1248 експортерів.
Так, ну, це підсумки 2021 року. Це багато доволі, і не кожна область може таким похвалитися. Тобто, у нас є певний рівень культури ведення бізнесу, розуміння процесів і вміння експортувати. Тобто, це все є. Чому би це не використовувати? Але, ну, бач, не будемо розбиратися, хто винний, але держава, ну, приймала рішення ті, які вона приймала. На мою точку зору, ще в 2014 році треба було просто от зразу переводити всю промисловість на зброю і на виробництво зброї. Так воно робилося. Так були нові зразки, дуже круті навіть бували зразки, перепрошую. Мені цього недостатньо. Я розумію, що можна більше. Я розумію, що це можна експортувати, що на цьому можна заробляти. Думаю, що ця війна змінить нашу філософію. Ми ж можемо своїми силами, ну, що ми дурні якісь, ми можемо своїми силами озброїтися не так, а отак. І всю ту москальську сволоч перестрілювати. Так, да, головне бажання, дивися, сам сказав, 20-30% підприємства приїжджає, 70% треба заповнити тут. Хай буде на Львівщині, скільки там останні дані, 120 тисяч людей, які залишилися і живуть. Досить часто це тільки жінки і діти. А чи вдасться ці всі вакансії заповнити? Тому що львів'яни масово теж виїхали. Ось. І буде стояти питання ще заповнити вакансії тих, що львів'яни звільнили. Я, наскільки знаю, вже є підприємства, які зараз цікавляться, як військовий стан, звільнити людину, яка втекла за кордон і відмовляється приїхати сюди зараз працювати, бо вони запускаються з понеділка, а нема людей. Є така історія. І, на превеликий жаль, юридичного механізму ще немає, але я думаю, це там питання двох-трьох днів, це точно треба робити. Я розумію, що, давай, теж говоримо правду, не всі, хто бажав піти до війська, його до війська візьмуть. Так? Тобто, бо зараз дуже багато людей стоять в чергах в воєнкоматі, і я шаную їхню позицію, але все рівно рано чи пізно, ну, комусь та й відмовлять, і вони на ці виробництва вернуться. Я думаю, що ряд професій таких, як то правильно сказати, простих робітничих може і буде заміщатися жінками, я цього не виключаю. Ну, це війна. Працювати мусить, я вважаю, що працювати мусить кожен, хто може. Ну, згадаємо там Першу, Другу світову, як чи Радянський Союз, чи Німеччина гітлерівська, на виробництві працював той, хто міг. Так, не дивилися на гендер, не дивилися на твій колір шкіри, не дивилися на твої релігійні вподобання. Можеш, давай, вставай і роби. І тут я не виключаю, що буде так само. От це так, як ти змоделював це питання, воно станом на сьогодні ще так різко не звучить, але може буде звучати. Яка в когось буде? Так. Це в тебе от щось таке сидить в тобі всередині. Ну, плюс ми розуміємо, що є і певні мужчини, які то тікають і пробують текти, тюльпанчики. Та. Я говорив з нашим головним комісаром, він дуже налаштований, щоб ці хлопці були десь корисними. Зрозуміло, що в них не буде мотивації стріляти на передовій, так? Вони просто цього не зроблять, там будуть руки труситися. Але я завжди в такому випадку кажу, ну, картоплю хтось теж має чистити. Дивись, 15-20 тисяч зарплати в Кривому Розі, в Харкові, це досить непогані гроші. Ось. 15-20 тисяч зарплати у Львові, львів'яни крутять носом, бо тут з боку кордон можна поїхати 25-30-40 взяти. Ось. Прийдеться підприємцям цим піднімати заробітну плату. А її треба брати звідкись. Тут тоді стоїть питання, що вони, може, і готові це зробити, але треба тоді податкові пільги. Чи будуть податкові пільги якісь для тих підприємств, які переїхали? Зараз обговорюється зменшення ставки ПДВ. Але не просто для всіх беремо там і рубаємося ПДВ, а якось там робимо якусь певну розбивочку. Я думаю, що будуть окремі речі по податку на прибуток. Ну і я думаю, голови громад там передивляться речі, які стосуються земельного податку. Ну і такі, тобто те, що там місцеві, те, що є на базі. Воно допоможе, точно допоможе. Тепер про зарплату. Ну дивись. Я точно знаю, що багато суб'єктів господарювання, це офіційна статистика, про яку я ніколи не соромився говорити, а це десь було в середньому 60
75% платили заробітну плату так десь в конвертику і трошки в сіру. І десь я їх можу зрозуміти, а десь не можу зрозуміти взагалі. Але заробітна плата в реальному секторі економіки, тобто, знаєш, те, що ти от на руки можеш пощупати, вона відставала від оцих промислових областей, ну, в середньому там на 2,5-3,5 тисячі гривень. Тобто, якщо ми говоримо те, що була об'єктивна готівка на руках. Тому я думаю, що саме в проблему, оце твоє питання, воно не мало би трансформуватися. Якщо економіка буде хромати, якщо у нас будуть от літати туди-сюди курс долара, якщо у нас будуть збої з поставками сировини, так, тоді ця проблема буде. Будуть затримки на виробництві, будуть невиплати, до цього треба готуватися. Тому якраз від безпосередньо і свою місію в цьому я бачу як таку, що я мушу зараз сидіти комунікувати з іноземними торгово-промисловими палатами, послами, консулами, торговими аташе, та просто зі всіма, щоб забезпечити якраз ці виробництва сировиною. Це буде доволі таки непросто, бо ну, я розумію, що там в нас є підтримка від Європейського Союзу, ну, але ресурсами так зараз от гуманітарку прислати сюди можна для підтримки штанів. А сировину але... Прошу? А сировину ніхто не прийшов. Так, присилати сировину, я думаю, хлопці про себе будуть більше думати, ніж про нас. Ну і ми, в принципі, це бачимо. Це гра вдовго. І я взагалі вважаю, що ну, я не хочу зараз тут когось сильно розстроїти, але ми маємо вірити в Збройні Сили, що вони зроблять свою роботу дуже швидко. Але економіка – це отой тил, форпост, ще один, який має допомогти Збройним Силам виграти цю війну. І ми, як влада, і підприємці, мають готуватися до того, що це не місяць часу, а це може бути довго, це може бути півроку, це може бути рік часу. Тут ніхто тобі зараз точно не скаже. І, знаєш, я кажу, підготовлений, озброєний. Mm-hmm. От я тому завжди агітую, ну, як завжди, от протягом там останніх днів я це так вже трошки різкіше почав говорити, я агітую підприємців, виходьте, працюйте. Видзвонюйте людей, хай виходять на робочі місця. Ну, не дай Боже, ми переключимо свою філософію на споживання гуманітарки. Mm-hmm. Ну все, це буде для нас акт. Скільки відсотків не вийшло взагалі ну, зараз? І була статистика в перший тиждень з опитування, що 75% підприємців тимчасово припинили роботу, але більшість з них сказали, що вони готові вийти, як тільки ситуація нормалізується. Зараз у нас є якісь такі критичні сфери, де підприємці не виходять? Нема. Нема от саме критичних. Бувають випадки, коли до мене дзвонять підприємці, там, що от їхніх працівників мобілізовують, або сировиною проблема, те, що я сказав, з валютними операціями, ті, які Нацбанк заблокував частково, так званий критичний імпорт. Але це десь вдається, так знаєш, ну, об'єктивно в ручному режимі вирішувати. Перші дні це була паніка. Ну, я думаю, що всі так добряче прифігіли, коли почули, що перший снаряд полетів. І паніка тут була абсолютно природньою. І ну, давай згадаємо там перший-другий день. Черги біля банкоматів, черги біля торгових мереж, черги біля аптек. Дивишся в очі шкло і ніякого розуміння, але потім всі себе взяли в руки і повиходили на роботу. Зараз це, ну, ця цифра не є підкована статистикою, бо зараз це проблемно трошки ці цифри отримувати. Але моє таке от суб'єктивне відчуття, за підсумками спілкування з головами асоціації, не працює бізнесу десь порядка там, до 20%, якщо взяти загалом. Я розумію, що з цих 20% не всі і запрацюють. Угу. Ну, я можу сказати так, що я 4 дні прожив з 13 гривнями в кошельку. Я зняв ці 1000 гривень десь на 4-й чи на 5-й день, і то випадково просто банкомат, попробуючи знів, взяв 1000, а зняв. Це такий соціальний експеримент. Так, да, і та 1000 досі лежить, я її так і не використовував, розраховувався карточкою. Слухай, про сировину. Ми з Олексієм Другом, я думаю, що глядачі вже це відео бачили, поговорили про сферу, де ми можемо мати зараз перевагу і нормально заробляти, і Львівщина тут якраз може виступити хабом. Це те, що білоруський і російський ринок деревини повністю закривається для Європи, не буде туди експорту дерев. Європа завжди просила в нас, але для чого відправляти деревину, якщо можна давати вироби з дерева? У нас ніби є якісь підприємства, але якщо зараз би влити,
Чи можливо цю сферу пошвидше активізувати, щоб ми могли закрити потребу Європи в кінці року на вироби? Чи пропрацьовується щось таке, в тому числі урядом? Дивись, ринок деревини – це завжди була така типу історія з дуже багатьма змінними, загадковими людьми в сірих капюшонах ззаду. Якщо бути відвертим, то якраз заборона експорту кругляка мала зробити тут майже економічне диво. Але чомусь більша частина підприємців вирішили, що якщо не кругляк, то давайте от пополам врізали та й валимо дошку. Якщо буде правильний запит сюди від країни Європейського Союзу, я точно знаю, що в нас є дуже багато крутих деревообробників, в яких, по-перше, обладнання таке, що Айлон Маск їм ще позазрить. От я тобі чесно зараз говорю. Це не то, що там я хочу прикрасити цю ситуацію. Вони можуть робити будь-що. Основне, щоб в них була сировина, і щоб ця сировина була за адекватну ціну. Бо дуже часто жалілися і мені, і голові ще тоді ОДА на те, що є проблема з ціною. Ціна дуже виросла. Ціна дуже виросла. Багато було проблем, коли переходили повністю на ці біржові торги, аукціони електронні. Там ж теж всяку хімію робили, заводили там на цей аукціон якихось там ТЗОВ рога і копита, яка там піднімала ціну, з цим боролись. Я думаю, що держава точно розуміє, оце про що ми зараз з тобою говоримо, якщо вони дадуть адекватну відпускну ціну, то повір мені, кажу, знаю дуже багато деревообробників, знаю особисто голову асоціації, бляха, такі круті хлопці. Бо доходила ціна до 10 тисяч плюс за куб, це дуже багато. Нормальна ціна. Якщо це за куб дуба. Ні. Звичайно, то це ще норм. Це та, але смерека, це перебор. Тоді це трошки космос. Це трохи та, космос. Слухай, ще одна сфера, яка приносить дуже багато валюти, але яка зараз в прострації. З одного боку вони волонтерять і це плюс, але з другого боку вони завжди давали багато валюти. Це IT-сфера. Чи якісь контакти з IT-кластерами, з IT-харківських сюди дуже багато переїхало, щоб чуваки включалися в роботи, бо є сигнали навіть з Європи і світу, що українські айтішники волонтерять, не виконують договорів, не отримують гроші. Нема грошей, нема валюти в Україні. Їдуть київські, харківські айтішники, вони молодці, не займають, до речі, офісних площ, а просто собі десь там винаймають будиночки і поєднують це офісну роботу з своїм місцем. Бо їм комп'ютер і інтернет треба. Давай чесно, допоки Федоров не запропонував оце своє рішення по їхньому оподаткуванню, то на мою суб'єктивну оцінку, те, що вони там гнали через ФОПів, то це так трошки типу... Це обходили податково, але все-таки вони заганяли гроші. Так, це обходили. Вони заганяли вогонь. Вони вкладали, створювали робочі місця. З точки зору податків, вони точно робили багато, але це там, напевно, третя частина від того, що вони могли робити. Але кількість виручки, яку вони заводили, вона була дуже крута, вона підтримувала ринок споживання, бо в них була висока платоспроможність, і відповідно воно там одну із шестерни цієї економіки воно крутило. Та до айтішників то саме прохання, що й до простих підприємців. Бляха, хлопці, пашем. Те, що вони сьогодні роблять дуже багато, там і пан Тарас Кіцмеїст, пан Веселовський, Огоновський, всі хлопці, вони отакі. Скільки грошей вони дали на армію, ми, напевно, таких, я вже замахався рахувати. Вони дістають, напевно, останнє, що мають. Те, що вони, як вони зараз підтримують там і Мінцифри, теж повага. Те, як вони десь там в кіберпросторі мочать москальського засранця, це взагалі стою, аплодую стоячи. Давай так. Ще мусить пройти, на мою думку, трошки часу. Я не знаю, скільки оце трошки вимірюється. Може, тижня два, може три. Та? Бо ще не всі стали на розуміння того, що от у нас війна, але треба мати холодний розум. І до них ця думка прийде. І до підприємців ця думка прийде. І до пересічних мешканців ця думка прийде. Що якби треба трошечки заспокоїтися. Може, не на кожному блокпості виявляється, треба стояти по ночах.
Так? А треба йти і робити роботу. Ну, я можу так сказати, себе з 5 робіт на 3 працюю зараз. Ось. На 2 не працюю, чисто фізично це нереально зробити, тому що Київ – офіс. Це нереально їм надавати послуги, чи Херсон або Харків. Ось, слухай, дивись, нас дуже часто говорять про лібералізацію податкового законодавства. Зараз держава змушена лібералізувати. Це шанс, це вікно можливості на реформу змінити повністю оподаткування, тому що зараз ви шоу провадите, то й буде військовий час. І не буде опору. Не вийде. На превеликий, знаєш, от, на жаль, війна стала не то, що дверима можливостей, а величезними воротами можливостей. Отак відео і назвемо ворота можливостей. Ну, давай. Все, що ти сьогодні будеш швидко робити, воно швидко буде працювати. Нема зараз часу для роздумів. Якщо знайдеться якась мудра людина, яка грамотно покаже от систему оподаткування, а я впевнений, що такі люди є, воно швидко прийметься, швидко почне працювати. Основне, щоб самі податківці до цього були готові. То це точно, точно можливість. Але давай ще зрозуміти один момент. Якщо ми порівняємо нашу податкову систему з там, будь-якою країною, членом Європейського Союзу, то об'єктивно у нас є високе навантаження на заробітну платню. Решта податків в нас воно об'єктивно плюс-мінус на одному рівні. Особливо порівняно з Францією, Іспанією. Так, тому треба тут, знаєш, мати такий здоровий фанатизм. Бо найпростіше, якби все перекреслити. Типу, ну що, хлопці, давайте без податків. Ах, давайте. Перекреслили і поїхали. Ну, тоді держава буде страждати. Треба дивитися. Це я там зараз, знаєш, як то кажуть, своєї вежі можу там запропонувати якусь думку. Але це знаєш, це вежа Львівська область. Я можу не так відчувати ситуацію, як мають відчувати люди в профільних міністерствах і бачити оцю загальну картину, загальну розкладку. Я не скажу, що я такий от ярий фанат лібералізації, але можна шукати альтернативні методи, якісь відтермінування, часткові сплати, пільги для окремих виробництв. От якщо ж ми, от дивись, ми з тобою з чого почали, що давайте хай економіка стає на військові рейки. Давай. Тоді беремо, виділяємо окремий блок. Що ми розуміємо під блоком мілітарі? Чітко перечислюємо, що це за продукція. Чітко даємо характеристики до цієї продукції. Бо це так само велика проблема, як виявилося. Нас думають, що бронік – це от, ти поклав собі на груди будь-який кусок тряпки, це вже бронік. Ну, на жаль. Даємо, відводимо відповідні кведи під це. Говоримо там, ти маєш бути ліцензований чи не маєш бути ліцензований, і вперед шуруй. І ти там умовно маєш там рік, два, три, ну тут же якби політ фантазії, якогось певного відтермінування по платежах. Тоді воно буде запускатися, тоді люди будуть думати в цьому напрямку. Айтішка тут буде так само корисна. Які нові сфери економіки можуть зараз виникнути? В час війни і після війни на Львівщині? Як зміниться економічна Львівщина. Тому що до нас все їде, нам прийдеться навіть засівати всі вільні площі, тому що це треба. Це вже вплине на те, що у нас буде. Посівна буде дуже непроста. Ну, зрозуміло, що це питання енергоресурсів, які зараз треба будуть нашому агропромисловому комплексу. І спокій в небі. Це буде складно. Я думаю, що Європа ще не зрозуміла, наскільки вона сировинно від нас залежить. Ну, зараз воно завжди до них їхало, і все було файно. Ну, я можу зразу сказати, що вчора на вечір була інформація, не пам'ятаю, якого американського видання, 100 мільйонів людей під загрозою голоду до кінця року через війну в Україні. І тому от, хай вони дивляться цю нашу розмову, і хай закривають небо. Без жартів. Давай так, мілітарі точно буде працювати. Я думаю, що наші креативщики будуть робити всяку цікаву історію, яка може і захищати, і вбивати. Я думаю, точно айтішка знайде от свій підсектор мілітарі. Товари народного вжитку і агропромислова продукція, я надіюся, що воно, ми достукаємося десь там, не знаю до кого, і ми не будемо з цим сировинним придатком.
Нам насправді, я би не говорив, знаєш, про економіку післявоєнну, як про те, що ми щось там нове народимо. Ні, ми просто зробимо то, про що ми дуже давно говорили. Краще диверсифікуємо, ніж було. 100%. Не можна зациклюватися на чомусь одному. Бо ну, десь просідає, десь воно піднімається. Це закони ринку, це нормально. Але якщо ми вже так от суто на економічну тему, та, то дивись. Ми тризвонимо вже, ну, напевно, років 20 про те, що бляха-муха, ми сировинний придаток, давай щось з тим робити. Так, кроки різні робилися різними урядами, але сказати, що хтось мав от такий колосальний успіх, ну, на превеликий жаль. Взагалі у нас прикол. Дивись, ми робимо там, ну, наприклад, зернову продукцію, будь-яку там, крупи, зерно, шерсть. Так? Ми це експортуємо туди, отримуємо долар, і за цей долар ми думаємо, що це ж валютна виручка, вау, як круто. А за цей долар ми потім їдемо туди і купляємо комплектуючі до трактора, наприклад. Да. У нас тільки, здається, останні три роки був мінімальний профіцит. Все решта завжди ми зразу витрачали. І зразу. Добрива, та сама історія. Ну, добре, що цей ринок вже там трошки наші підприємці почали заміщати. Але ми, тобто я тобі про філософію говорю. Я розумію. Так? Всі говорили за індустріальні парки. Ну і, ну давай чесно, ну це просто заброньована територія, щоб її не розгортали на маленькі кусочки, сам знаєш хто. А, ну, я точно знаю, що Мінекономіки рвало на собі весь одяг і вже от-от мали вийти основні документи по цьому. Ну, дійсно молодці, класно. І Мінрегіон це по-крутому впрягся. Ну, зараза, війна нам зіпсула плани. Але от якщо б це запустилося, воно би теж дало свій ефект. Але просто ходити і розказувати індустріальний парк, цього недостатньо. От ми, наприклад, мій заступник їздив в торгову місію в Республіку Туреччина. І коли він їм запитався, каже: хлопці, от у вас там цілий культ індустріальних парків, от що ж там таке от ви придумали, що, як воно, розкажіть цей замислуватий механізм. А вони кажуть: чоловічі добрі, та все дуже просто. У нас електроенергія копійки для нас коштує, якщо ми в індустріальному парку. Каже, ми вас по собівартості, отак, пробуйте з нами конкурувати. Ну, це те, що, до речі, всі зараз підприємці переїжджають. Перше, так, що я чую від них, вартість електроенергії, яким буде так підключення. Тому тут питання альтернативки після війни, я думаю, воно теж різко буде стояти на порядку денному. Взагалі, от, ну, я там читаючи певну економічну аналітику, і от зараз там вільну хвилину стараюся так само підчитувати і про військову економіку, то більшість економістів каже про те, що, і я з ними повністю погоджуюся, що взагалі перше і найважливіше – це енергонезалежність. А в нас, на превеликий жаль, вона ніби й незалежність, але так тобі щось до одної ноги причепили, і воно не так швидко йде. Руски не просто так за це хоблять атомні електростанції, до того, щоб зараз робити незалежними. Звичайно. Правда, ті критини, як там зараз щось прироблять на тій станції, то це буде така історія дуже неприємна. Так, але ну, ми не про те. Я вважаю, що от в продовження теми про майбутню економіку, президент сьогодні має просто такий карт-бланш, якого не мав ще ніхто. І це навіть не той карт-бланш 19-го року, коли він прийшов. Це X10, напевно. Не та підтримка, не та довіра. Так. Зміна філософії людей, перезавантаження системи, це все на нас чекає, це буде довго, це буде дуже багато проблем і сварок, зміна в податковому, митному законодавстві. Нарешті ті стимули для підприємців, це на нього чекає все. Але так виглядає, що твердий хлопець, він це може зробити. Це хороша нота, щоб ми цю частину закінчили. Я просто скажу глядачам, що ми за камерою домовилися, що зразу після війни ми сідаємо не дуже довго і будемо розбирати все, що у нас відбувається. Я наразі тобі дякую за дякую. Час, роботу. Хоч у нас неділя, ви працюєте, все окей. Що все буде Україна, так що до зустрічі. Слава Україні, дякую.